повинні дотримуватися правил безпеки, оскільки кожне правило безпеки написано людським життям. Не тільки в останній поминальний саме день прийти на кладовище. Десь можна на пару днів раніше прийти, прибратися на могилі, навести порядок. А в самий поминальний день вже звершити тільки, щоб прийти, звершити молитву і піти додому. Так само хочеться нагадати, що кладовище – це не трапезна, не столова. Якщо бачите велике скупчення людей, десь відійти, почекати, люди помоляться, підуть, тоді ви підійдете до своїх могил. Бо для нашого ворога немає нічого святого. В цілому з 11 по 14 травня планується залучення близько 850 поліцейських. Це з урахуванням патрульних нарядів, слідчо-оперативних груп, вибухотехнічних груп, оперативного блоку, а також тих поліцейських, які нестимуть службу безпосередньо на блокпостах. Кладовищам, на яких планується найбільше перебування людей, там буде залучено близько 300 поліцейських.